Знаєте, останнім часом починаєш задумуватись, чому коли розміщаєш в соцмережах Фейсбуці або Інстаграмі фото якоїсь збройової приблуди, відразу прилітає запитання, ну як воно? Тобто люди не задумуються, що для того, щоб створити відеоогляд, потрібен час, зусилля і натхнення. І щоб відповісти на запитання, як воно, здебільшого часу доводиться витратити доволі багато. Це не той випадок, коли можна виїхати, постріляти і сказати, ну, приблизно звучить як мілкашка. Мій же метод зйомок оглядів і проведення тестів кардинально відрізняється від інших, і хто бачив, як я це роблю, можуть підтвердити, що часу я витрачаю доволі багато, так як і зусиль. Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у мене на огляді саунд-модератор від вітчизняної української компанії Вінчі з міста Одеси. Але перш ніж почну, невеликий відступ. У попередньому відео я вас просив писати більше коментарів, ділитися посиланнями на моє відео. І цей експеримент приніс свої результати. Більше стало коментарів, більше переглядів, за що я вам дуже дякую. І давайте це зробимо гарною традицією. Таким чином, контенту на каналі може стати більше, він буде більш цікавий для вас. Тож не зволікайте, підписуйтесь, діліться посиланнями на відео на канал. Ну а хто хоче підтримати мене фінансово, всі посилання будуть в описі під відео. Можна стати спонсором, патроном. Ну що ж, тепер безпосередньо до теми сьогоднішнього огляду. Саунд-модератор від фірми Вінчі виготовлений з двох типів металів. Це титан та алюмінієвий сплав. Має назву CKB-15 і по цьому можна зрозуміти, що призначений він для встановлення на гвинтівки та карабіни типу R15. Має різьбу в своїй задній частині М24х1,5 і відповідна різьба присутня на дульних пристроях. В даному випадку у мене на карабіні встановлено щельовий полум'ягасник на гвинтівці встановлено дульний гальмо-компенсатор. Сам модератор п'ятикамерний, задня частина з різьбою і перша камера виготовлені з титану. Всі інші камери і корпус приладу виготовлено з алюмінієвого сплаву. Сам модератор розбірний, можна зняти передню кришку для того, щоб підтягнути інші камери всередині глушника. Також цей саунд-модератор є так званим газорозвантаженим приладом. Є спеціальні отвори для стравлювання газів, які виходять після пострілу. І це газорозвантаження має допомогти при стрільбі, особливо на коротких стволах, поліпшити роботу автоматики самої зброї, зменшити так званий овергаз і зменшити забруднення зброї при стрільбі з даними пристроями. Вага саунд-модератора 400 грам,
ще по 80 грам додають дульні пристрої. Корпус приладу анодований і зверху покритий полімерним покриттям типу церакот, запечений під високою температурою. Дульні пристрої, в даному випадку щільовий полум'ягасник та дульний гальмокомпенсатор ДГК, виконані з нержавіючої сталі, були відпіскоструєні та пофарбовані теж покриттям церакот. Але особисто я не витрачав би час на піскоструй та фарбування дульних пристроїв, тому що всередині глушника вони все одно під дією високих температур втрачають своє покриття, покриваються продуктами горіння порохів. І, чесно кажучи, я б залишив його у рідному кольорі нержавійки. Довжина приладу складає 160 мм, діаметр 48 мм. На жаль, він не заходить не під який хангуард на моїй зброї, але це зумовлено тим, що прилад по суті є двоконтурним, другий контур і є так званим газорозвантажувальним принципом. Тобто гази, які йдуть по зовнішньому каналу, взаємно гальмуються з газами, які проходять по центральному каналу, за рахунок чого і створюється ефект гасіння як спалаху, так і звуку виходу кулі. Коли я вибирав глушник, представник компанії доволі довго розповідав мені, як правильно його встановлювати на кожний з дульних пристроїв, як правильно його налагодити для того, щоб стріляти влучно і не пошкодити сам прилад. Гарантія на прилади компанії існує, але зачасту сам користувач може неправильно його встановити. Тому я частково теж хочу внести свою інформаційну складову в те, як правильно користуватись деякими збройовими аксесуарами. Зараз трохи про комплект поставки. Приходить сам модератор в такій коробці з таким цікавим картонним серпантином, а не полімерною плівкою, пупиркою, яка забруднює навколишнє середовище. Спеціальна титанова гайка, яка потрібна для того, щоб можна було відкрутити передню кришку і розібрати глушник, для того, щоб підтягнути камери всередині після певного настрілу. Також виробник додає пару крашвошерів, тобто спеціальних проставок, але я б радив придбати собі кілька спеціальних шайб різної товщини, про це трошки окремо. При замовленні сонд-модератора покупець може вибрати собі або полум'ягасник, або ДГК. Так як у мене дві R15, я взяв для тестів обидва, для того, щоб можна було переставляти глушник з одної гвинтівки на карабін і назад. І таким чином перевірити роботу обох дульних пристроїв. Так як компанія Вінчі проводить випробування своїх приладів перед тим, як запустити їх в продаж, представник компанії давав мені свої поради по встановленню кожного з дульних пристроїв. Таким чином полум'ягасник можна встановлювати на крашвошер, який йде в комплекті, але я ставлю через спеціальні шайби різної товщини для того, щоб виставити його певним чином. Дульний гальмокомпенсатор представники компанії Вінчі радять ставити все-таки на спеціальні тонкі приставочні шайби, а не на крашвошер комплектний. Тому що крашвошер має спеціальну конусоподібну форму і можна все-таки неправильно встановити його, в результаті чого в кращому випадку стрілець на мішені побачить, що його СТП поповз кудись вбік, вниз. В гіршому ж випадку може статись так, що куля черкане кульний вихід і піде рикошетом або навіть пошкодить передню кришку приладу. І для того, щоб точно встановити і центрувати сонд-модератор на дульних пристроях, на ньому є спеціальна виточка і конусоподібна направляюча на самих дульних пристроях. Як я казав на початку відео, для того, щоб зрозуміти, як прилад працює на тій чи іншій зброї, потрібен певний час. Я доналаштовував свій карабін з 11-дюймовим стволом, і так співпало, що в період пристрілки прицілів, перевірки роботи регульованих газблоків, я випробовував і глушник компанії Вінчі. За цей період експлуатації, приблизно 2-3 тижні, я виїжджав на стрільбище. Сонд-модератор знаходився як в своїй коробці, так і встановлений на карабіні, який перебував або в кейсі, або в чохлі. І можна помітити, що в кількох місцях все-таки стирається фарбове покриття. І перед першим пострілом я помітив, що була крапля фарби на кульному виході, але її здуло буквально після 2-3 пострілів. Зараз нічого цього не видно. Інше, на що хотілося б звернути увагу, так це те, що на двокамерному ДГК немає зверху компенсаційних отворів. Я б, чесно кажучи, зробив для того, щоб не підкидало ствол, але так як у мене гвинтівка, як бачите, має 18-дюймовий важкий ствол, то, по суті, на ній цього підкидання не видно взагалі. Але на карабінах з короткими стволами все-таки проблема підкидання залишається, тому що ствол короткий, він легший, має коротшу газову систему, тиск на виході більший і також легкі буфери не сприяють тому, що підкидання зменшується.
За рахунок ваги самого санмодератора це можна частково компенсувати, але особисто я не люблю важкі санмодератори, я люблю, щоб вони були компактні, легенькі. Підкидання можна компенсувати і за рахунок більш частіших тренувань і більшої кількості пострілів. Ну, а тепер спробую висловити свою думку по даному приладу. Доволі швидке встановлення і знімання його на зброю. На жаль, спеціальних приладів, які вимірюють рівень гучності, у мене немає, тому визначати роботу приладу можна було лише на слух. Доволі комфортна стрільба навіть без наушників на коротких стволах. Звичайно, на довшому стволі, як я казав, він працює тихіше, на коротшому трошки голосніше. Калібр 2.23 він є доволі швидкісним, його заглушити дуже важко. Хіба що зменшити рівень звуку самого пострілу. Це вдається завдяки цьому приладу. Можна знімати спокійно навушники, коли більше ніхто не стріляє. Хлопці, всім привіт, які сидять в мене в чаті, допомагали мені трошки при стрільбі. І повністю не завжди я міг зняти навушники, щоб зрозуміти, як правильно працює прилад. Також я ще хочу перевірити цей саундмодератор при стрільбі на різні відстані. А вам, глядачам, це дає можливість написати певні коментарі, задати якісь запитання, що вас цікавлять, написати свої пропозиції, які я зможу втілити в наступному відео при наступних тестах. Прилад має право на життя, багато його є в наявності у цивільних стрільців, також у військових. І мені вдалося, до речі, спробувати його в нестандартній функції. Також є певні моменти з випробування, які не увійдуть у це стандартне відео. Скоріше за все, вони будуть в окремому відео, яке буде доступно тільки патронам та спонсорам. Тож не ображайтесь, а просто допомагайте мені в інформаційній розкрутці. Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мій телеграм-канал і, можливо, десь колись ви це побачите. Ну і ще раз нагадаю, хто хоче підтримати мене фінансово, можливо, якось матеріально, пишіть мені в особисті повідомлення. На цьому поки що все. Чекайте нових відео, бережіть себе, пишіть, дзвоніть, заносьте. Бувайте.
Хльосткий такий виходить. Я без ушей, якщо що. А, працюй, працюй. Другий був чи мені показав? Другий, а другий був. По-моєму, в колесо нижче трохи прийшов. Колесо, второе колесо, третій був. А так я в голову цілюсь, на 300 прилітаю, нормально. Всі три були? Да. Окей. А ти сам не чуєш? Ні. Так зніми вухо, воно нормально, ми ж без ушей стоїмо. А, серйозно? Ну да. Так ти з глушителем стріляєш, що все сильно. Ну дивись, і без ушей. Блін, як хорошо чутно стало. А вы в китайские уши, они так шумлять, это же хитя якесь. А вот интересно, извините. А ну тихенько. Землю пад. А, блин. В сторону махнул. Перелет слева сверху.